перемовини з приватними перевізниками, і для них це буде якось обтяжливо встановлювати це обладнання, тому що часто буває, у них ламається автобус, і вони виставляють інший автобус на цей маршрут. Чи маршрутки приватні зникнуть, не зможуть з цим справитися? Я одразу виникає питання. Ну, по-перше, тут потрібно розуміти, що в місті Вінниці, завдячуючи той транспортній реформі, яка була проведена у 2012 році, інституціонально інший підхід. Якщо маршрут, приватний перевізник хоче приймати участь в ринку пасажирських перевезень, він повинен відповідати цілому ряду критеріїв. І наявність цього валідатора – це буде тільки один з критеріїв. Ви знаєте, що ми не хочемо, щоб по наших вулицях їздили бензин. Да, це таке простіше, да, найпростіше. Ми не хочемо, щоб вони перевозили людей як не людей, скажімо так. Да, і так далі, і так далі. Тому валідатор – це буде умова доступу до ринку пасажирських перевезень в місті Вінниці. Тому що, повторюся, завдячуючи 2012 року і той транспортній реформі, яка відбулась, ми маємо дійсно потужну систему громадського транспорту, критичну долю, на якому контролює муніципальна транспортна компанія. Ми забезпечуємо збалансований, ефективний і головне соціально орієнтований тариф. І ми забезпечуємо ефективність роботи цього транспорту. Тобто ми в найтривніших містах іноді бувають такі ситуації, коли приватні перевізники, щось не погодивши з містом, починають страйкувати або починають там щось інше там робити і так далі, і так далі. В Вінниці це неможливо. Тому що була проведена транспортна реформа, і це абсолютно світова нормальна європейська практика. Муніципалітет забезпечує основну частину ринку перевезень в місті, а приватні перевізники, вони працюють там, де на цьому ринку є для них потенціал для роботи. Скільки всього вагонів і валідаторів буде на жовтий наступного року? Взагалі 312 одиниць муніципального транспорту, близько 200 одиниць приватного транспорту. Всі будуть облаштовані обладнанням. На кожних дверях будуть встановлені валідатори. Звичайно, також бортове обладнання водія. Більш того, для того, щоб мешканцям було цікаво, ми впроваджуємо не одну систему, не тільки автоматизовану систему оплати проїзду, а й систему знаходження транспортних засобів. Тому 50 ключових зупинок будуть облаштовані табло на зупинках, де можемо це спостерігати за рухом транспорту, коли він прийде на зупинку, також спостерігати, коли буде поданий транспорт з низькою підлогою. А звичайно, для інших зупинок можливо буде зайти на мобільному додатку або на сайті Вінниця Карсервіс, споглядати за рухом транспорту онлайн, планувати поїздки і також нам спостерігати, коли на якій зупинці буде транспорт. Дякую.